Коли читаємо про Сару, неможливо не відчути якусь особливу суміш болю, надії, сумніву і тріумфу. Вона не була ідеальною, вона сумнівалася, вона жартувала, вона приймала жорсткі рішення. Але саме в її історії ми бачимо, як Бог працює з людською слабкістю і звершує чудеса через серце, яке врешті довірило. Сара з'являється в Біблії як Сарій, дружина Авраама. Її ім'я ще не Сара, ще не княгиня, ще не мати багатьох. Вона просто жінка, яка йде за чоловіком у невідоме, залишає все, що знала, і йде в землю, якої не бачила, не маючи дітей, не знаючи майбутнього, просто, бо Авраам почув голос Бога, і вона пішла з ним. Сара жила приблизно в період близько від 2000 до 1800 років до нашої ери, під час епохи патріархів. Це час, коли ще не існувало держави Ізраїль чи Юдея, а Божі обітниці ще тільки починали проростати через життя окремих людей. Сара походила з Уру халдейського, сучасний Ірак, і разом з Авраамом пройшла довгий шлях до Ханаану, сучасна Палестина, Ізраїль, Єгипту та знову до Ханаану. Її життя охоплює події, описані в книзі «Буття» в розділах від 11 по 23. Із самого початку історія Сари наповнена очікуванням. Біблія підкреслює, вона була вродлива, але неплідна. І ці два слова – краса і безпліддя – стають символом внутрішньої напруги її життя. Вона наче має зовнішнє благословення, але серце розбите. У стародавньому світі відсутність дитини, як ми вже знаємо, для жінки була не просто болем, це була ганьба, це був сором, і Сара носила це в собі десятиліттями. Ми не знаємо, скільки ночей вона плакала, скільки разів молилася в тиші, скільки разів дивилася на інших жінок, які тримали на руках немовлят, і відверталася, щоб ніхто не побачив сліз. Але ми знаємо, її історія не закінчилась у темряві, бо Бог дивився на її серце. Коли Бог обіцяє Аврааму сина, це звучить як щось неймовірне. Їм майже по 100 років, їй 90. Її тіло давно забуло, що таке надія. Але Бог каже: «До тебе повернуся, і Сара, твоя дружина, народить сина». І отут ми вперше чуємо сміх. Сара сміється не від радості, а від недовіри. Вона чує ці слова і десь усередині себе думає: невже мені, старій, ще бути щасливою? Невже ще буде насолода? Це сміх пораненого серця, сміх жінки, яка не дозволяє собі вірити. І тут Бог звертається не до Авраама, а просто до Сари. «Чому сміялася Сара?» – питає він. «Хіба для Господа є щось неможливе?» Ці слова як стріла в серце. Вони ламають її сумнів. Вони торкаються самої суті, бо її сміх – це маска, а під маскою – біль і довге мовчання. Але Бог бачить далі. Він не судить, Він чекає, Він приходить у її недовіру і приносить надію. Коли через рік у Сари народжується син, вона знову сміється, але вже зовсім іншим сміхом. Це не сміх сарказму, це не сміх гіркоти, це сміх радості, вдячності, подиву. Вона каже: «Бог дав мені сміх, і кожен, хто почує, буде сміятись разом зі мною». І вона називає сина Ісааком, що означає «він сміється». Цей період від болю до сміху є серцем історії Сари. Вона – жінка, яка чекала, жінка, яка зневірилась, жінка, яка сміялася, але вона також жінка, яку Бог обрав не через її силу, а через її шлях. Історія Сари показує, що Бог не шукає ідеальних. Він шукає тих, хто дозволить йому торкнутися їхніх ран, навіть якщо це було довго, навіть якщо через сумніви, навіть якщо через плач, бо справжнє чудо не лише в тому, що народився Ісаак, а в тому, що Сара дозволила Богу знову розбудити в собі надію. Сара не лише дружина Авраама, вона героїня віри. У посланні до євреїв апостол Павло каже про неї: «Вірою і сама Сара, хоч була неплідна,
і вже не в силі народжувати одержала силу, щоб зачати, бо вважала вірним того, хто обіцяв. Її віра не була ідеальною. Вона сумнівалась, вона сміялася, але вона не втекла. Вона залишилася, вона чекала і вона прийняла обітницю. Її життя – це свідчення того, що Бог не забуває, що Його обіцянки не пусті слова, що навіть якщо роки минають, а серце втомлюється, Він залишається вірним. Сара – це доказ, що навіть коли людина сміється крізь сльози, Бог усе ще працює. Вона вчить нас вірити навіть коли пізно, молитись навіть коли втомлені, продовжувати шлях навіть коли немає відповіді. І в цьому справжня велич. Бо не всі ті герої, які кричать «Я вірю». Іноді герої просто шепочуть «Господи, я ще тут». Жити з обітницею – це не те саме, що жити з відповіддю. Сара прожила більшу частину життя, маючи обітницю, але не бачачи її здійснення. І це був її хрест. Вона була поруч з Авраамом, коли той чував Бога. Вона бачила, як її чоловік будує жертівники, молиться, вірить. Але вона сама щодня прокидалася з порожніми руками. Це виклик знайомий кожному, хто чекає. Ти живеш ніби між двома світами. Те, що Бог обіцяв, ще не настало, а те, що маєш, болить. Ти ніби завис у тиші. І тиша часом гірша за відповідь, яка звучить «ні». Але Бог діє навіть у тиші. Він готує серце, формує довіру. Сара не знала, що її обіцянка вже в дорозі. Вона просто вставала кожного ранку і намагалася вірити ще трохи. Але одного разу Сара втомилася. І здавалося, що віра вмерла. Вона запропонувала Авраамові взяти служницю Агар, щоб та народила сина. У ті часи це було прийнятним звичаєм. Служниця народжувала дитину від імені пані. В контексті давньосхідної культури існувала традиційна практика сурогатного материнства, яка допомагає зрозуміти, як це відбувалося. Зазвичай виглядало так. Служниця народжувала дитину на колінах пані. Це був символічний акт. Під час пологів служницю клали на коліна господині, або вона сиділа на колінах, щоб показати, що дитина як ніби виходить із лона пані. Це означало юридичне і соціальне усиновлення дитини. Далі дитину після народження офіційно визнавали дитиною пані, не матері служниці. Біологічна мати в цьому випадку, як Агар, не мала права виховувати дитину як свою, а лише як нянька або служниця. І потім Сара, як законна дружина, вважалась матір'ю дитини, народженою від її рабині, якщо сама ініціювала такий союз, як вона і зробила. Ось рабиня моя Агар, увійди до неї, вона народить дитину, і я буду мати потомство через неї. Проте у випадку Сари і Агар усе пішло не за планом. Агар, зачавши, почала зневажати Сару, а Сара відчула себе приниженою. Тому навіть якщо символічне передання мало місце, стосунки між ними зруйнувалися, і Сара не змогла прийняти Ізмаїла як свою рідну дитину. Це показує, навіть якщо ззовні традиція була виконана, серцева роздробленість і гордість могли знищити духовний сенс обряду. Це була не зрада, не слабкість, це був біль. Це була спроба допомогти Богові, коли чекання стало нестерпним. Вона не хотіла зла, вона просто більше не могла витримати без надії. Її рішення мало наслідки. Агар зневажила Сару, а дім наповнився напругою. Але Бог не відвернувся. Він бачив не лише помилку, він бачив серце, яке прагнуло. Навіть після цього, навіть коли Сара перестала мати по-жіночому благодать, Бог прийшов до неї. Не до молодшої Агар, не до іншої, а саме до неї. Він не вибрав легший шлях. Він вибрав неможливе, бо саме в неможливому розкривається Його слава. Коли ми читаємо про Ісаака, ми читаємо про чудо, але ще більше ми читаємо про шлях. Бо цей син був не просто дитиною, він був відповіддю на молитви, які Сара не вимовляла вголос, на сльози, які вона ховала, на роки, що, здавалося, були втрачені. І коли вона тримала Ісаака на руках, вона тримала більше, ніж сина.
вона тримала надію, вона тримала Божу вірність. І тут ми бачимо глибоку істину. Віра – це не завжди впевненість, це часто боротьба, це сльози, це помилки, це кроки в темряві. Але Бог приймає і таку віру. Сара не мала героїчного вигляду. Вона не проголошувала сміливих декларацій. Вона сміялась, але Бог рахував і цей сміх, і зробив його символом радості. Сара стала першою матір'ю Ізраїлю. З неї почалася історія обітниці. Її син став предком багатьох народів. Вона унікальна постать і водночас дуже жива і дуже справжня. В ній кожна з нас, хто колись чекав, хто втрачав надію, хто сміявся з обіцянки, але хто не перестав бути улюбленою Божою дочкою. Її ім'я було змінено з Сарі на Сару, від принцеси до княгині багатьох. Це символ. Бог бачить більше. Навіть коли ми бачимо лише в тому, навіть коли ми називаємо себе просто, Бог називає нас пророчо. Він бачить те, що прийде, і ця віра Його в нас більша, ніж наша віра в Нього. Після народження Ісаака життя Сари набуває нових барв. Це вже не очікування, не боротьба. Це період радості, але також період переосмислення. Вона тримає на руках сина, але водночас ще носить у серці сліди минулих років. Радість не стирає минуле, але вона його перетворює. І Сара стає жінкою, в якій поєдналася біль і благословення. Однак історія не зупиняється. Сара продовжує жити поруч із Агар та її сином Ізмаїлом. І одного разу вона бачить, як Ізмаїл насміхається над Ісааком. Це момент, який відкриває ще одну грань її серця. Вона захищає. Вона мати, яка не хоче, щоб над її сином сміялись. І вона просить Авраама відіслати Агар і її сина. На перший погляд це жорстке рішення. Але якщо подивитись глибше, в ньому звучить довга історія. Сара була поранена. Вона довго жила у домі, де її біль був перед усіма. І тепер вона нарешті, маючи сина, хоче миру. Вона не прагне зла, вона прагне спокою для Ісаака. І Бог дивним чином підтримує її. «Послухай Сару, бо через Ісаака назвуть твоє потомство». Книга Буття, 21 розділ. Це не значить, що Ізмаїл був забутий. Бог благословляє і його. Але тут ми бачимо принцип. Коли Бог дає обітницю, Він захищає її. Сара стає частиною цієї великої драми, жінкою, яка не лише отримала благословення, але і зберегла його. Її роль не обмежується тільки народженням. Вона формує атмосферу, в якій Ісаак зростає. Вона передає йому віру, історію, досвід. У ній живе пам'ять про дні сліз, і вона може навчити сина не втрачати надії. Молитви Сари продовжуються в житті Ісаака. Вона не просто мати, вона духовна наставниця, навіть без гучних проповідей. Сара прожила довге життя – 127 років. Це більше, ніж століття історії. Вона бачила зміну поколінь, зміни міст, обітниці і труднощі, але найголовніше – вона бачила Божу вірність. Її смерть описана особливо. І Сара померла в Кір'ят-Арбі, це Хеврон, і Авраам прийшов ридати по Сарі і оплакував її. Це перша смерть жінки, описана настільки детально в Біблії. І це перше придбання землі. Авраам купує печеру Махпела, щоб поховати свою дружину. Ця земля стає першою власністю Ізраїля в обіцяній землі. Символічно. Смерть Сари – це перший крок до виконання обіцянки Богом. Це вражає. Сара, яка починає як бездітна жінка, стає тією, чия смерть знаменує закріплення Божої спадщини на землі. Її життя від ганьби до слави. Вона не просто побачила чудо, вона стала частиною Божого плану на покоління вперед. Її постать – це тиша і сила, простота і велич. І сьогодні її згадують як Сару – матір віруючих. Вона не просто дружина Авраама, вона стовп віри, свідок Божої правди, носій надії. Можна прожити довге життя,
і все одно залишитися непочутим. Можна бути частиною великого Божого плану і водночас проходити крізь роки, коли здається, що Бог мовчить. Але саме така тиша свята. Саме в ній формується справжня віра, і саме таку віру носила в собі Сара. Її спадщина не в тому, що вона одного дня народила Ісаака. Це була кульмінація, але не суть. Її спадщина у щоденній вірності, у кожному дні, коли вона вставала, знаючи, що її тіло не відповідає її мріям, але вона все ще залишалася поруч з Авраамом. У кожному погляді, який вона отримувала від інших, співчутливому чи осудливому, у кожній молитві, що не мала миттєвої відповіді, саме це є велич, і саме це є віра. В посланні до євреїв сказано: «Вірою і сама Сара, хоч була неплідна, одержала силу, щоб зачати, бо вважала вірним того, хто обіцяв». Це надзвичайно глибоке речення. Сара не просто вірила в чудо, вона вірила в того, хто обіцяв. Її віра була спрямована не на результат, а на особу. І це ключ. Бо результати змінюються, обставини теж. Але Бог вірний. І коли віра спрямована на нього, вона витримує все. Сара не мала підстав для надії за людськими мірками, але вона дозволила Богу говорити в її життя. І навіть коли сміялася, вона не втекла. Вона залишилася, і Бог назвав це вірою. Її приклад став натхненням для багатьох поколінь жінок. У першому посланні Петра читаємо: «Як і Сара слухалась Авраама, називаючи його паном, ви, її дочки, якщо робите добро і не боїтеся жодного страху». Цей уривок часто сприймають як заклик до покори, але тут глибше. Йдеться про внутрішню силу, про здатність бути доброю і сміливою навіть тоді, коли все навколо кричить про зневіру. Сара – це жінка, яку зламало життя. Її не зламала безплідність, не зламав сором, не зламали довгі роки без відповіді. Вона не стала цинічною. Вона не перетворила біль у жорстокість. Навпаки, вона залишилася чутливою, чесною і відкритою. Навіть у сумнівах вона говорила з Богом, навіть у гіркоті не замикалась. Саме така віра змінює світ. Не гучна, не театральна, а глибока. Та, яка проходить крізь час і залишається в пам'яті. Сара – жінка, яку варто наслідувати не тому, що вона була ідеальна, а тому, що вона була справжня. Її історія не про досконалість, її історія про благодать. Ми живемо в часі, коли все змінюється стрімко. Обіцянки сиплються з екранів, але більшість із них порожні. Світ вчить нас чекати швидких результатів, миттєвих відповідей, щастя тут і зараз. І саме тому історія Сари така необхідна сьогодні, бо вона вчить, що справжнє не народжується одразу, справжнє визріває і саме тому має вагу. У Сари була мрія, яка, здавалося, ніколи не здійсниться. Вона не мала соцмереж, щоб написати про свій біль, не мала друзів, психотерапевтів, вона мала лише Бога. І цю просту, але святу віру. Коли Бог говорить, Його слово не повертається порожнім. Наша віра часто нагадує попіл. Ми тримаємо її в руках і питаємо: а де ж обіцяне? Ми бачимо, як інші отримують, а самі залишаємося ні з чим. І тоді так легко здатися. Але Сара вчить: навіть у попелі залишається вогонь. Навіть коли смієшся з того, що обіцяне, Бог не сміється з тебе, бо Він пам'ятає. Сара – це не просто історія однієї жінки. Це портрет тисяч жінок, які сьогодні моляться за дитину, за чоловіка, за зцілення, за мир, за нове серце. І здається, що небо мовчить, але Бог бачить. І саме тоді, коли вже не залишилося нічого, коли сили вичерпано, саме тоді часто приходить Його час. Бо Його години не наші. Чому Сара засміялась? – спитав Господь. І ми питаємо себе те саме. Чому я засміявся, коли почув, що буде добре? Чому не повірив, коли Бог говорив про нове життя? Бо ми люди. Але навіть сміх не перешкода Йому.
Він перетворює його на ім'я радості Ісаак. Це і є благодать. Бог діє не тоді, коли ми ідеальні, а тоді, коли ми справжні. І навіть коли наша віра зламана, будує з уламків храм надії. Сара є доказ цього. Вона свідчить, навіть найтемніша ніч не здатна заглушити голос Божої обітниці. І якщо сьогодні тобі боляче, згадай Сару. Якщо ти чекаєш, згадай Сару. Якщо ти думаєш, що вже запізно, згадай Сару. Бо її шлях – це карта для всіх, хто йде у темряві, сподіваючись на світанок. І Бог не зрадить. Навіть якщо ти вже не можеш триматися, Він триматиме тебе. Коли ми читаємо про Сару, то бачимо не лише героїню віри, а й жінку з глибокими переживаннями. Вона не була досконалою, вона боялася, вона помилялася, вона сміялася з обітниці, але в цьому її краса. Вона така, як ми. І саме тому її приклад промовляє до нашого серця з особливою силою. Сара не знала, що її історія буде записана в Писанні. Вона просто жила, день за днем, рік за роком. Можливо, здавалося, що її життя – це просто довгий шлях у пустелі. Але кожен її крок мав значення. Кожна молитва, кожна ніч сліз, кожна тиша – усе це Бог бачив, і усе це стало частиною Його плану. Сара вчить нас довіряти Богу навіть тоді, коли ми самі собі не довіряємо. Навіть тоді, коли не розуміємо, чому все відбувається так, а не інакше. Її життя – це відповідь усім, хто ставить питання: «А чи бачить мене Бог?» Так, бачить. І не просто бачить. Він пам'ятає, любить і діє. Коли Бог з'явився Аврааму і Сарі і сказав, що вони матимуть сина, вона стояла в наметі і слухала. Вона засміялась, бо подумала, що вже запізно. Але Бог почув навіть її внутрішній сміх, і Він не покарав, Він пообіцяв, Він не образився, Він пояснив. Це неймовірно. Бог говорить із жінкою, яка не вірить. Він продовжує розмову навіть тоді, коли вона не сприймає всерйоз. Бо йому важливе серце, і навіть серце, яке сумнівається, може бути йому дорогим. Сара вчить, що довіра – це не завжди впевненість, це радше рішення. Коли ти не бачиш, але все одно йдеш. Коли не чуєш, але продовжуєш молитися. Коли не маєш, але дякуєш. І саме це те, що вона робила. Її віра не була голосною, але вона була глибокою. І ще один важливий момент. Бог не дозволив, щоб обіцянка здійснилась через Агар. Хоч Авраам і Сара зробили помилку, Бог не змінив свого плану. Він все одно дав дитину Сарі. Це показує, що обітниця не залежить лише від нас. Вона акт благодаті, і якщо Бог щось обіцяє, Він вірний. Сара вчить нас бачити глибше, дивитися не лише на те, що перед очима, а на те, що говорить Бог. І навіть коли життя говорить неможливо, Бог має останнє слово. І це слово – життя. Іноді ми думаємо, що лише ті, хто народив багато дітей, можуть називатися матір'ю. Але Біблія вчить іншого. Бути матір'ю – це не тільки фізично, це також духовно. І Сара – приклад того, як одна жінка стає матір'ю цілих поколінь, не лише через Ісаака, а через віру, яку вона передала. Апостол Павло називає Сару вільною жінкою у посланні до Галатів. Він порівнює її з Новим Єрусалимом, з Божим царством, з народом обітниці. Її постать не лише історична, вона символічна. Вона уособлення свободи, благодаті і нового початку. Чи думала сама Сара, що колись її ім'я буде означати так багато? Напевно, ні. Вона просто йшла за Богом. Але саме тому вона стала взірцем. І тепер, коли ми живемо у світі, повному сумнівів, страху і ганьби, образ Сари промовляє до нас: ти не забута, ти не меншовартісна, ти не занадто пізно прийшла. Твоя історія постійно ще пишеться. Бути донькою Сари значить довіряти Богу, навіть коли серце сміється від зневіри. Бути донькою Сари – це не здаватися, це продовжувати молитися навіть коли тиша.
Це залишатися вірною, навіть коли світ змінює свої правила. Це бачити Бога навіть у пустелі. І багато жінок сьогодні саме такі. Вони несуть молитву в серці, несуть сім'ї, несуть надію, іноді без слів, іноді з сльозами, але вони дочки Сари. Вони спадкоємиці обітниці, і їхній вклад не менш значущий. Коли ми дивимося на життя Сари, то бачимо, Бог не шукає ідеальних, Він шукає відкритих. І якщо ти сьогодні боїшся, сумніваєшся, знемагаєш, це не кінець, це початок. Бо саме з таких сердець Бог творить нову історію. Сара – мати багатьох, і її спадщина жива. Вона живе в кожному, хто шукає Бога, хто вірить у неможливе, хто тримається за обіцянку навіть коли хтось говорить, що вона не справдиться. У кожної людини є ім'я. Але в Божому задумі іноді приходить момент, коли Бог сам змінює це ім'я, щоб відкрити нову ідентичність, нове покликання, нове бачення. І так сталося з Авраамом, і так само з Сарою. Спочатку її звали Сарі, це ім'я означало «моя пані» або «княжна», приватне, локальне, обмежене. Але коли Бог перетворив Авраама на Авраама, батька багатьох народів, Він також змінив Сарі на Сару, що означає вже не моя, а принцеса для багатьох. Це символічний момент. Бог не просто обіцяє їй дитину, Він відкриває їй справжню велич. Іноді ми самі себе обмежуємо старими іменами. Ми звикаємо до ярликів «безплідна», «та, що не справилась» або «та, що запізнилась». Але коли приходить Бог, Він говорить «це було, але це не твоє останнє слово». Сара отримала нове ім'я не після народження Ісаака, а до того. Тобто Бог говорить про її нову ідентичність ще до того, як вона побачила плід обітниці. Це неймовірно важливо, бо ми часто вважаємо, що зміна приходить після результату, але у Бога навпаки. Зміна серця передує зміні обставин. Сара стала Сарою тоді, коли ще нічого не змінилось ззовні, але внутрішньо вона вже була готова. Її сміх ще був скептичним, але Бог бачив більше. Він бачив ту, що вже готова прийняти нове. І ми також маємо дозволити Богу змінити наші імена. З розчарованого на відновлений, з втомленої на сильну в Господі, з порожньої на благословенну. Це не гра в уяву, це справжнє перетворення, коли ми погоджуємось дивитись на себе очима Божої обітниці, а не нашої історії. Бог назвав Сару великою до того, як вона побачила велике. Це урок довіри, це запрошення в інше мислення. І якщо ми справді хочемо змін, маємо дозволити Йому називати нас не тим, що ми про себе думаємо, а тим, ким Він нас бачить. Сара стала матір'ю багатьох, хоча мала лише одну дитину. Але її життя стало благословенням не лише для її родини, а для цілого людства. Бо вона прийняла нове ім'я, нову надію, нову дорогу. І саме тому її приклад залишається живим. У книзі «Буття» 23 розділі ми читаємо про смерть Сари. Вона померла у віці 127 років. Це єдина жінка в Біблії, вік якої при смерті згадується настільки точно. Це не випадковість, це честь, це знак, що життя Сари було особливим, і навіть її смерть – це частина Божої історії. Авраам оплакує Сару, він шукає місце для її поховання і купує печеру Махпела не просто гріб, а землю, яка стане першим шматочком обіцяної землі, офіційно придбаним. У той момент, коли все ще виглядало як тимчасове життя у чужому краю, смерть Сари стала початком нового коріння. Це глибока істина. Навіть смерть праведної людини приносить життя. Навіть коли ми прощаємося, благословення продовжується. Сара померла, а її віра жила. Вона не побачила багатьох поколінь, що з'являться від неї, але вона жила з певністю, що те, що почалося в її тілі, продовжиться в тисячах сердець. І нам важливо це розуміти. Наше життя не вимірюється лише досягненнями, що можна порахувати.
Воно вимірюється впливом, що залишається після нас. І Сара залишила спадщину, яка сягає далеко за межі її життя. Вона залишила приклад віри, яка терпіла, надії, що не згасла, любові, що не захолола. Її ім'я більше, ніж просто жіноче, ім'я зі Старого Завіту. Це символ. Це прапор для всіх, хто чекає, для тих, хто бореться з соромом, з розчаруванням і з мовчанням неба. Вона каже: тримайся, довіряй, не все видно зараз, але Бог діє. І ще вона залишила нам урок смерті в мирі. Її шлях був довгий, був непростий, але вона завершила його з гідністю. І це теж частина її величі. У світі, де все змінюється, де забувають навіть імена, її ім'я залишилось. Воно в книзі життя, і воно в серцях мільйонів. Коли ми думаємо про своє життя, про свою втому, про свій шлях, згадаймо Сару. Її останні дні не були гучними, але вони були сповнені світла. Бо коли серце належить Богу, навіть смерть стає переходом у славу. І так було з нею. Сара померла, але її історія не скінчилась. Насправді, найглибша сила її життя проявляється не в тому, що вона народила Ісаака, а в тому, як вона вірила, чекала, боролася і не здавалась, і в тому, як її шлях надихає нас сьогодні. Це голос Сари, що звертається до кожного, хто йде в темряві, хто не бачить дороги, хто питає: а чи варто вірити? Сара – це більше, ніж біблійна постать. Вона стала символом тих, хто здавався забутим, але кого Бог пам'ятав, символом тих, хто був названий безплідним, але став джерелом життя. Її життя – це відповідь на запитання: а чи справді Бог тримає свої обітниці? І відповідь – так. У час, коли наша віра слабне, коли ми хитаємось між надією і зневірою, приклад Сари звучить як заклик: не здавайся. Навіть якщо ти смієшся з обітниці, навіть якщо серце кричить: це неможливо, Бог все одно залишається поруч, і Він не відкидає, навпаки, Він діє. В Його плані враховано все – і твоя слабкість, і твій біль, і навіть твій сміх. Він будує шлях через усе це. Сара показує, що Бог не шукає героїв. Він шукає тих, хто скаже: Господи, я не можу, але я з тобою. І саме таких людей Він перетворює на носіїв Його слави. Її історія доводить: бути віруючим – це не мати всі відповіді. Це мати Бога, який залишається, коли відповіді зникають. У листі до євреїв написано: «Вірою і сама Сара, неплідна, одержала силу прийняти насіння і породила попри свій вік, бо вважала вірним того, хто обіцяв». Це не просто біблійна довідка, це ключ до всього. Вона вважала Бога вірним, не себе, не свої обставини, не свій досвід, а Його, самого Бога. І це те, чого Бог хоче від нас сьогодні. Не безпомилковості, не досконалості, а довіри. В самісінькому серці темряви. Коли ми, як Сара, можемо сказати: «Я не розумію, але я довіряю». Саме така віра народжує обітницю. Сара вчить жити з відкритими руками, не тримати плани так міцно, що вони душать нас. Вона навчилася дозволити Богу написати її історію заново. І ця історія стала фундаментом для майбутнього, для Ісаака, для Якова, для Ізраїлю, для всіх, хто сьогодні вірить у Бога, який творить чудеса. Навіть коли вона зробила помилку з Агар, Бог не кинув її. Навіть коли сміялася, Він не замовк. Навпаки, Він ще голосніше промовив: «Чи є щось неможливе для Господа?» І ці слова сьогодні звучать для тебе. Якщо твоя мрія здається мертвою, не спіши її ховати. Якщо віра згоріла до попелу, пошукай в ньому вогонь. Бо Бог, який дав життя неплідній, дасть силу й тобі. Сара – це жінка, яка почала з сорому, а закінчила славою. І кожен, хто читає її історію, може відчути: ця слава можлива і для мене. Бог не змінився, Він той самий, і Його обітниці вічні. Тож, якщо ти молишся, продовжуй. Якщо чекаєш, тримайся.
Якщо сумніваєшся, скажи Богу правду. Він не відкине тебе, бо саме з таких сердець, чесних, зранених, живих, Він творить нове. Так, як зробив це із Сарою. І одного дня ти скажеш, як вона: «Хто би подумав, що Бог дасть мені радість?» І твоє життя стане свідченням. Не лише для тебе, а для всіх навколо. Бо саме так діє справжня віра. Саме так працює благодать. Сара завершила свій шлях, але її голос лунає. Її спадщина живе. І кожного разу, коли хтось починає з болю, але закінчує радістю, це означає, дух Сари продовжує свій хід історії. Божої вірності не спізнаєш у спокої, її пізнаєш у темряві. Коли все тріщить по швах, коли мрії вмирають, коли серце кривавить від втрат, тоді відкривається щось більше – вірність Бога. Його присутність у нашому болю. Це Його ніжна рука, коли ми кричимо від зневіри. Це Його шепіт «Я не залишу тебе». Бог не змінюється. Люди зраджують, обставини змінюються, серце бунтує, а Він залишається. Вірний тоді, коли ми не вірні. Вірний тоді, коли ми тікаємо. Вірний навіть тоді, коли ми сумніваємося в Його вірності. Він той, хто тримає обітниці, хто пам'ятає кожну сльозу, хто бачить глибше, ніж ми самі. Його любов – це не контракт, а завіт, не умова, а дар. І в цьому Його вірність. Не в тому, що ми тримаємося за Нього, а в тому, що Він тримає нас. Якщо ти зараз у темряві, згадай про Сару. Бог не відійшов. Навіть коли Його не чути, навіть коли мовчить небо, Він поруч. І ще буде світанок, бо Його вірність не просто якість, це Його серце. І воно б'ється для тебе завжди.